Добрий день, як ваша справа? Ну, також все добре. Так, кілька разів на тиждень по обіді 17-річна жителька Миколаєва Анастасія Ларіна вітає свою телефонну подругу з Києва. Познайомились вони півтора місяці тому в рамках волонтерської ініціативи. Я дізналась про проєкт десь у середині карантину, коли другий раз подовжували. І мені це здавалося дуже цікавою ідеєю, оскільки це взагалі вперше чую про телефонне волонтерство. І через тиждень роздумів я вирішила зареєструватися і спробувати себе в цьому. Моя підопічна з міста Києва, їй 52 роки, вона вже на пенсії. Раніше вона працювала викладачем, їй це дуже подобалось. Зараз їй без дітей трохи самотньо, тому вона зареєструвалась у цьому проєкті. Анастасія Ларіна – одна із 2800 волонтерів всеукраїнського проєкту «Мій телефонний друг». Ініціатива стартувала у червні 2020 року і орієнтовно триватиме до кінця вересня. Мета акції – соціальна підтримка людей, що залишилися на самоті. За кожним волонтером закріплений підопічний, з яким вони спілкуються. Організаторами проєкту є Українська волонтерська служба в партнерстві з дитячим фондом ООН, ЮНІСЕФ та за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку та Міністерства молоді та спорту. Для волонтерів це чудова можливість відчути себе корисними для суспільства, а також розвивати власні комунікативні навички, підтримати людей, які необхідні спілкування. Більше того, це такий взаємообмін, адже люди літнього віку мають за плечима неабиякі історії, знання, напрацьовані вміння і можуть дати пораду волонтеру. Тетяні Березіні 68 років. Жінка вже 13 років на пенсії. Каже, вирішила долучитись до проєкту, оскільки відчуває себе самотньою. Щоб поспілкуватись з людьми, а то сиджу сама вдома. Ось чому. Мені нічого не потрібно, а ось просто отак поспілкуватися, поговорити. Ось я й погодилась із цією дівчинкою по телефону говорити. А що я? Сиджу вдома цілими днями. Набір волонтерів та підопічних ще триває. Щоб долучитися до ініціативи, необхідно заповнити відповідну форму на сайті проєкту. Вікторія Чернявська, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.